Досягнення випускників університету третього віку демонстрували у Сумах. Півсотні випускників сьогодні отримали сертифікати про закінчення навчання, кожен на своєму факультеті. Із випускниками спілкувалась моя колега Лілія Христенко. Любов Гребченко відвідувала факультет мистецтв, є учасницею ансамблю «Червона калина». Ми там співаємо, ходимо, виступаємо, скрізь куди нас приглашають. Ми театральні робимо, ті на День інваліда у Тюзі виступаємо, ми отривки з п'єс беремо. Була в нас постанова «Запорожець за Дунаєм», а в тому році, в 17-му, було «За двома зайцями». Юрій Сіренко прийшов до університету опановувати комп'ютер. Відкрився клас по навчанню по комп'ютерам. Я пішов туди і заодно вже ж так ото там навчаємося. Чувак Ганна Михайлівна. Університет у Сумах працює з 2013 року. Спочатку він налічував 5 факультетів, на сьогодні їх 9. Навчання триває 7 місяців. Більшість з них, можливо, таки за станом здоров'я, не могли такої можливості відвідувати всі факультети і всі заняття підряд. Але ті самі активні, які не пропустили жодного заняття, сьогодні саме отримали оці сертифікати і присутні сьогодні в цій залі. Всі випускники є обов'язково, це обов'язкова є умова, що вони є пенсіонерами. Але так як у нас, от коли ми сьогодні чули, був захід про спортивний захід, вік активного довголіття, то там, згідно європейських стандартів, люди поважного віку починаються 50+. Тому ми вже починаємо в нас по законодавству, якби пенсійний вік 60 іде і плюс далі, тобто відвідують 60 і плюс, то в нас у університеті більшість таких. Викладачі університету працюють на волонтерських засадах. Іноді студенти у подальшому стають викладачами. Я їх всіх люблю. Навіть якщо приходить хтось новий, то вливається в колектив, і ми працюємо дуже, як би сказати, в такому дружньому колективі. Ми всі рівні. Цього навчального року університет відвідувало 415 учнів. Новий навчальний сезон стартує восени 1 жовтня. Лілія Христенко, Олександр Сокол. Новини на UA Суми.